На Харківщині надзвичайники врятували пташеня лелеки. Це сталося у селі Соколово Зміївського району. Як повідомили рятувальники, учора вранці до них по допомогу звернулись мешканці села, які підібрали пташеня напередодні. Люди погодували його і прихистили, а от самостійно повернути у гніздо не змогли, бо воно розташовано занадто високо на одній з опор електромережі. Зрештою, це зробили рятувальники. Для цього не довелось застосовувати навіть спецтехніку. Гнізда дісталась, розклавши трьохколінну металеву драбину. Thank you.